Політика.ua продовжує ефір парламентського телеканалу «Рада». Вітаю. Говоримо про опалювальний сезон. Гостем нашого ефіру є народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг Олексій Кучеренко. Пане Олексію, рада вітати вас. Вітаю. У нашому ефірі. Вітаю. З приводу опалювального сезону мушу відзначити, що він у нас розпочався. Щоправда, уже із певними проблемами, і ми це вже бачимо на власні очі. Ну, принаймні, пересічні українці з ними вже спіткнулися. Абсолютно вірно. Тобто сьогодні українці мають шанс переконатися, що наявність газу в сховищах не гарантує абсолютно, що у вас в оселях буде тепло. Бо для того, щоб у вас було тепло, газ зі сховищ має по трубам дійти до котелень, до ТЕЦів, там в тепло переробитися, тепло по трубах магістральних має дійти додому, а ось там починається ще один нюанс. Там же наші внутрішньобудинкові труби, і вони ж мають прийняти це тепло і правильно розподілити систему по наших квартирах, і щоб там дійсно, бо нам же температура потрібна, а не просто кількість якогось теплоносія, за який ми, до речі, заплатимо дуже немаленьких грошей, бо вона ж ціна дуже велика. І ось, до речі, сьогодні взагалі одна з головних проблем, люди зараз зіткнуться, що за останні роки внесли такі зміни в закон, що вже послуги з опалення немає, розумієте, а є послуга з постачання тепла. Тобто постачається чому тепло. Чому буде різниця? Як це позначити? По суті, ніхто не відповідає, яка температура у вас, власне кажучи, в квартирі. Тобто бо ти можеш платити, комунальники так? кажуть, ми вам до будинку поставили таку кількість тепла, гігакалоріях, лічильник показав стільки-то, платіть стільки-то. А ви ж кажете, так в мене ж холодно. А вони кажуть, та нас це не цікавить. І там вакуум, ніхто не відповідає за це. Бо і ми, вони кажуть там, ну ОСББ створіть, це не вихід сьогодні, не панацея. А старі ЖЕКи кажуть, вони вже не відповідають, а нових управителів вже немає. І сьогодні ця ситуація по всій Україні, починаючи з Києва, бо сьогодні в мене слухавка навіть розривається, журналісти, люди, виборці, вони телефонують і кажуть, розпочався опалювальний сезон, комунальники подають тепло, а в будинку рве труби, і воно все там не готове. І ніхто не підписав акт готовності внутрішньобудинкової мереж і системи для споживання цього. І це лише початок опалювального сезону. Це як тільки бути, абсолютно, який можливо знайти абсолютно вихід на перспективу з цієї ситуації? Ну, я просто в цій ситуації, я просто раджу міським головам, і вибачте, тут такий буде дещо такі політична порада, у вас скоро вибори, за рік, да? Ну, я розумію, отак, починаючи з Києва. Я вам раджу, навіть якщо ви вважаєте, і ваші заступники, що ви не відповідаєте за стан внутрішньобудинкових мереж, моя вам порада, як депутата, як колишнього міністра, відповідайте за це краще. Бо ваші виборці вам можуть це не пробачити за рік, розумієте? Тому все робіть сьогодні, щоб зайшли в будинки майстри, комунальники, тепловики і допомогли людям правильно запуститися, навіть якщо цього не передбачено сьогодні законами і підзаконкою нормативно-правовою. Розумієте? Оце моя, як такого, ну, старшого вашого товариша, порада. А стосовно ціни на газ, адже у Верховній Раді відповідний законопроект розглядався від представників опозиційної платформи «За життя» щодо врегулювання питань ціноутворення та недопущення збільшення ціни і тарифів на природний тут газ. Тут питання таке. Я, як представник Батьківщини, мушу сказати, бо я виступав з цього приводу. Ми, в принципі, цей законопроект в першому читанні підтримали, але я абсолютно здивований, чому наш законопроект, який пані Тимошенко і ще депутати Батьківщини подали в той же самий час, чому він до сих пір не розглядався в профільному комітеті. Вони дещо схожі, але я вважаю наш більш соціальним, бо наш передбачає, що газ українського походження державної форми власності, тобто НАК «Нафтогазу» і «Укрнафта», з рентабельністю 30% має постачатися населенню України. Крапка. Ніхто не може і не дано права заробляти на українському державному газі 300% рентабельності, як це відбувається останні роки, про що ми довели в суді. Законопроект пана Бойка і його, ну, депутатів його фракції, він міг би разом з нашим законопроектом дійсно знизити і ціну на газ для населення, і ціну на газ для промисловості, бізнесу і бюджету. Якщо ви говорите про рентабельність 30%, власний газ для населення, це приблизно скільки би українець заплатив з власної кишені за один кубометр газу? Якщо все навіть порахувати, на мережі дати, на рентабельність, на це, ну, максимум там 4,5
це максимум, якщо враховуючи те, що облгази сьогодні в занедбаному стані, їм дійсно не вистачає тарифа. Якщо просто газ на виході з компанії там Укргазвидобування, ну це би була ціна 2,5-3 тисячі максимум. Тобто значно відрізняється ціна, і я не сприймаю заяви голови комітету пана Геруса стосовно того, що вони знизили ціну влітку. Та ціни не вони знизили влітку. Ціна в Європі ринкова знизилась влітку, дійсно, втричі, але нам не втричі ж НАК «Нафтогаз» знизив, ну відсотків на 30, знизив літню ціну на газ. І вона неминуче буде підійматися. І я звертаю увагу, от дивіться, яка така двояка позиція. Ціну на газ немовби пишається, що знизила нова влада, а тариф вже на тепло ніхто вам не переглядав. А навпаки, зараз будуть зростати намагання збільшити ці тарифи. А тариф на гаряче водопостачання ніхто ж не переглядав. Тобто літня ціна – це літня, вона не залежить ні від президента, ні від шановного пана Геруса. Вона ринкова склалася так в Європі. І тому на себе натягувати цей подвиг, ну воно якось не дуже морально. А тому питання тарифів, якими вони будуть за цей опалювальний сезон? А розумієте, якщо ми дійсно впроваджуємо так звану цю ринкову ціну на газ, то тоді ніхто і не знає, якою будуть тарифи. Бо ми що, будемо кожного місяця перераховувати її? Це для цього немає процедур, комунальники для цього не готові, і це і бюджет треба переглядати. Саме тому я вважаю, переконаний, моє глибоке переконання, це переконання команди Тимошенко, що нам певний період, достатньо довгий, треба в сегменті населення і теплокомуненерго відмовитися від всякої псевдоринкової моделі. Це, вибачте, повна нісенітниця і маячня. В нас вистачає газу власного видобутку для теплокомуненерго і для населення. Ми можемо регулювати рентабельність і встановлювати стабільну прогнозовану ціну. На підставі цієї ціни комунальники разом з Нацкомісією зможуть порахувати стабільну прогнозовану об'єктивно економічно обґрунтований тариф на тепло, на транспортування, на гаряче водопостачання, і не буде ось цього шарахання, яке, знаєте, до чого призвело? Станом на сьогодні заборгували теплокомуненерго НАК «Нафтогазу» 35 мільярдів, мабуть, гривень, і ще облгази заборгували ще там 38 мільярдів. Тобто 65... Борги тільки накоплюються. Так, да, вони тільки накоплюються. А тепер переходимо до головної геополітичної проблеми, бо ми ж не мов би тут зараз внутрішню таку обговорюємо. А тепер дивіться, в чому величезна проблема. НАК «Нафтогаз» ці борги перекидає на «Укртрансгаз». Це дочірня його компанія, яка сьогодні управляє газотранспортною мережею і заробляє дуже великі гроші, 3 мільярди доларів на рік. Але їй не достається. Вона сьогодні сама в боргах на 70 мільярдів. А знаєте чому? Тому що всі ці борги НАК «Нафтогаз» скидає на неї. Але тепер дивіться. З 1 січня має запрацювати новий оператор газотранспорту. Да. Оцей незалежний, модне таке слово «анбандлінг». Я не хочу вас лякати, не лякайтеся. Ми вже звикли до цього слова. Анбандлінг, це така, як лайка така, анбандлінг такий. Його треба робити, але давно треба було зробити, очистити його, зробити повністю прозорим дію цього оператора. І головне, зробити модель, щоб він не накопичував боргів. А що ж ви вирішите? Ви з 1 січня... Як тоді розв'язати це питання боргів? Я ще раз, старі може на когось повісять там, на когось внутрі там. Ну, або, наприклад, реструктуризація, або списання буде, може? Да. Розумієте, списання, а от мене до вас це запитання... Це ж таки велика сума. Дивіться, до українців. А скажіть, це справедливо буде вашому сусіду? Він не платив 5 років, йому списати. А ви платили, вам не списати. Це буде справедливо? Ну, звісно, що ні. Це буде той, хто платить, той в дурнях, розумієте? Традиційна українська така гра. Її так само не можна робити. А за весь цей час, але з іншого боку, постає питання, а як ви ці борги сформулювали? Як ви сформували? Була незаконна ціна на газ, я вам про суд казав, ми ж довели в суді все це. Була незаконні тарифи, і ось тут щось з цими боргами треба робити, але щоб не обдурити платників. Але головне, якщо новий, чистий, такий, вибачте, цнотливий оператор починає оперувати газотранспортною мережею, а за цим буде дуже прискіпливо, знаєте, хто дивитися? Наш північний сусід. Бо наш північний сусід і президент цієї країни-агресора, він чітко сказав, якщо цей оператор буде не
по європейських так би нормах там працювати, то ми контракт так само не буде по європейських нормах. Тоді це буде абсолютно інший контракт. І в цій ситуації я вже розумію, що так само, от 1 січня вони зробили цей онбандлінг, зробили цей оператор, а він почне накопичувати ці борги величезними темпами. Тільки по облгазам там буде 3 мільярди на місяць, і ще буде по інших, по теплокомуненерго, і воно все на нього буде лягати, а це дасть привід, в першу чергу, ГРАО «Газпром» і Путіну, не постачати газ, бо вони скажуть, дивіться, ваш оператор, це не є небезпечний транзит. Тобто, незважаючи на те, навіть якщо угода... Вибачте, це не є безпечний транзит, це є небезпечний транзит. Навіть якщо ця транзитна угода буде підписана до 1 січня, вони все одно, Кремль може відмовитися постачати газ, така знайти причини? В них ключова умова – незалежність цього регулятора, оператора, і регулятор, тобто ця національна комісія, яка має діяти на підставі європейських директив і забезпечувати незалежне, незаангажоване політичне регулювання. Тобто вона не може бути, ця ціна на транспортування, політичною. Я вам, до речі, відкрию таємницю. Учора, позавчора були слухання цього нового оператора, і він вже хоче, щоб йому тариф на транспортування цією великою трубою в 3,5 рази підняли. Фахівці подивилися, кажуть, це просто привід однозначний для Путіна, для РАО «Газпрома» відмовитися від цього транзиту. Вони просто покажуть ціну на транзит північним потоком, скажуть, нам економічно невигідно транспортувати за такими тарифами Україною. То вони мають залишитися на такому ж рівні, як є сьогодні? Вони мають бути економічно обґрунтованими. Угу. Для цього треба подивитися повні документи, і це має зробити нова ось ця національна комісія, який так само діяти 2 місяці, бо ви ж знаєте, що Конституційний суд визнав її неконституційною НКРКП, вона діє тільки 2 місяці до 1 січня, а після того має запрацювати нова. Закону нового немає, ще ніхто не розуміє, як це воно буде. І ось для того, щоб подивитися економічно обґрунтованість цих тарифів, мають бути повний пакет документів. Те, що позавчора на цих слуханнях було, це просто отак із стелі взяли, хочемо в 3,5 рази. І в мене складається таке враження, що керівництво НАК «Нафтогазу» сьогодні свідомо робить все, щоб у нас не було транзиту з 10 годин ранку 1 січня. Тобто вони ж навіть і не приховують, вони кажуть, вони розглядають оцей нульовий транзитний варіант, як базовий сценарій. Тут постає інше питання. Дивіться, я не хочу лякати, але я спілкуюсь багато з фахівцями, в чому головна проблема. В газових сховищах може бути 21 мільярд кубів газу. Ну, як нам звітують. Але перше, далеко не весь цей газ можна підняти. Там 7 мільярдів мінімум. Це цей, він має там лишатися. А ти за рахунок розумієте? Транзиту. Да, він, да. А решта за рахунок транзиту або власного видобутку. Власний видобуток скорочується зараз, не збільшується, а скорочується завдяки подвігам НАК «Нафтогазу» і «Укргазвидобування». Бо за весь цей час ми платили величезні гроші за вищену ціну, не мов би для того, щоб власний видобуток збільшувався. А він зараз скорочується. Розумієте? Це визнав навіть пан Вітренко, який сьогодні працює десь чомусь в оборонпромі. Я вже сам не знаю, де він працює, в спостережній раді оборонпрому. І от саме тому головне питання. Там на заході є в сховищах оцей газ, да, умовно, 14 мільярдів. Але чи вистачить цього тиску для того, щоб він розійшовся по всій газотранспортній системі і мережам розподільчим України, якщо не буде тиску з ісходу з боку Росії? А там буде нульовий тиск. Це приблизна ситуація, яка була в березні цього року, 1 тиждень. Пригадаєте, коли цей прикрути? Операція прикрути. Ось це був тиждень, ми без транзиту з того боку жили і зрозуміли, що треба заощаджувати максимально, бо можемо лишити значну частину території України без газу. Тобто ось 21 такий... мільярд цього недостатньо, щоб пройти опалювальний сезон? Абсолютно, бо це в балансі 21 мільярд. Це абсолютно не значить, що його можна поставити фізично, якщо не буде тиску з тієї сторони. Розумієте? Це не математична категорія, це фізико-технічно-технологічна категорія. А я не бачу жодного фахівця
керівництві НАК «Нафтогазу», в уряді, в РНБО, в Міненерго, які би, власне, могли би запевнити чітко. От я знаю цих, вибачте, чолов'яг, мужиків, які працювали все життя в «Укртрансгазі», які його створювали. І от я з ними спілкуюсь, і вони кажуть, ризики дуже великі, бо вона технологічно не побудована так, щоб бути без транзиту. Вона транспортна, розумієте? Вона будувалася ГТС для того, щоб транспортувати із сходу на захід і для нас певну обсяги газу. Свого часу розраховувалось там на 200 мільярдів кубів, задумайтеся, на 200. Останні роки вона працювала десь під 100, там 90, 95, 100 мільярдів. А зараз нуль на вході. І вибачте, ну і я ще раз, я ніхто ще з уряду або з НАК «Нафтогазу» не переконав мене, що він технологічно відповідає за цю ситуацію. Пане Олексію, а які, власне, шанси, що ця угода нова про транзит газу може бути підписана? Адже переговори, які відбуваються, наприклад, останні 28 жовтня, не маємо ніяких результатів. Ніяких результатів. І Кремль каже відмовитися від судових рішень. Крек, да? Дивіться, наші хлопці молоді, ну, вони ж, ну, вибачте, вони не менеджери, вони просто молоді такі юристо-інвестиційні банкіри. Вони вирішили, що вони перехитрять там, да? От Стокгольм, все непогано. Скільки грошей ми отримали за стокгольмський арбітраж? Як ви думаєте? 2,5? Ні, ми нічого не отримали, заліком, прописано. Да. Заліком, списали заліком. Нуль, да? Погоджуюсь. Да. А от на сьогодні Путін, коли розуміє, а вони добре розуміють, розумієте, це ж інша категорія, каста людей, да, які там готувалися в інших умовах, вони добре розуміють, що ми самі себе в таку глуху ситуацію загнали, і вони формально, якщо доведуть європейцям, що ми не готові по регулятору, по оператору, не готові до європейських правил транспортування, вони скажуть, в принципі, ми нічого не зобов'язані, і ви самі розбираєтеся. Або ось наша зустрічна політична умова, нульовий варіант по Стокгольму, сідаємо, домовляємося про довгостроковий транзит і довгостроковий контракт на постачання газу. От я так розумію цю геополітичну ситуацію, розумієте? От я так, от я спілкуючись з дуже поважними експертами, фахівцями реальними, я саме так її розумію, на відміну від пана Коболєва, Вітренка і іншої. Але дивіться, одна з умов, про яку ми вже згадували, це слово «анбандлінг», воно має бути проголосовано в парламенті в цілому вже найближчим часом. Сьогодні засідання комітету, але ж там головна умова, яку ми, власне кажучи, висуваємо, і я можу сказати, це і «Батьківщина». Я думаю, що цю ситуацію буде багато інших фракцій, і навіть значна кількість депутатів «Слуги народу». Тобто певна модель ми хочемо, дивіться, да, унеможливити можливість приватизації цього оператора. Не просто мережі, заліза, да, труб і обладнання, а тут головне, ми бачимо ризики, свідомо закладені керівництвом НАК «Нафтогазу», урядом і закордонними їх партнерами так званими, що зробити двохрівневу систему анбандлінгу. Одна компанія володіє трубами, а інша управляє цією компанією. А от та, що управляє, там є всі можливості для того, щоб туди на 49% зайшов хтось в управління. Ну, за безлів, ну, за ноль взагалі там. Бо там інвестиції не потрібні, просто зайти в управління. Що таке зайти на 49%? Будь-яка людина, яка розуміється в бізнесі, розуміє. 49% своя спостережна рада, своє правління і назавжди ви оперуєте і сидите на фінансовому потокі. Якщо хтось не розуміє, саме в такий спосіб не держава останні 20 років не управляє компанією державною «Укрнафта», де там у нас скільки там? 52%, здається, якщо не помиляюся. Один до одного. Коболєв каже, що залучення партнерів у ГТС є протидією «Північному потоку-2». Залучення партнерів у ГТС є протидії. Ну, Коболєв може казати зараз це що завгодно, бо але ті дії, які він виконує, він у нас був на комітеті, був пан Герус, міністр був, і ми задавали питання, вони немовби погоджуються. Але коли ми бачимо правки, які відхиляють вони наші, своїх депутатів, у мене враження і впевнені, що пан Коболєв веде подвійну гру, розумієте? З одного боку, він фрази немовби такі патріотичні каже, з іншого боку, я читаю матеріал, це ж не абсолютно не таємниця, от буквально мені прислали, коли ще Коболєв в 17-му році звертався до компанії Ротшильд
з пошуком партнера саме для управління газотранспортної системи. От скажіть мені, в якій з цих ситуацій керівник «Нафтогаз» був щирим, розумієте? Ось. «Нафтогаз» заплатить Ротшильд 100 мільйонів за пошук партнера. От візьміть, якщо там можна. Я ж це не пригадую. Тому тут є історія. І всі дії, всі заяви Коболєва записані за останні 5 років, вони вже по 100 разів змінювалися, діаметрально протилежні, навіть по цьому анбанлінгу. Бо спочатку була одна модель, потім друга. Влітку була одна, потім все змінилося на ось цю двохрівневу оцю модель. Тому ніякої довіри ні Коболєву, ні спостережній раді, яка сьогодні складається з іноземців, вибачте, в мене особисто немає. Пане Олексію, тобто, я доросла, наскільки я розумію, людина, щоб вірити в казки. Відповідний закон ухвалювати потрібно для переговорів, однозначно, але треба. Тут головне на порядку денного питання моделі, якою вона буде. Безумовно, ніхто ж не виступає проти анбандлінгу. Але те, що Коболєв пропонує, це не анбандлінг, а це виведення ГТС з-під контроля держави України. Туди в невідомому напрямку або навпаки, добре відомому. Ось побачимо сьогодні, ну і сьогодні, і в залі, коли буде голосуватися. А дійсно, чи дійсно депутати за Україну, розумієте, українські інтереси обстоюють, чи вони, ну вибачте, я не вірю в безкоштовність таких рішень, коли мова йде про такі питання тектонічні, як там земля, ГТС. І ще одне питання субсидії, оскільки ми вже на початку розмови згадували, поговорили про опалювальний сезон і про тарифи, чи вистачить усім субсидій. От, власне, питання тарифів, заяви суперечили прем'єр-міністра щодо 15%, потім 20% з бюджету у родини на комунальні видатки. Хороше питання. Я сам здивувався. Да, рішення прийнято, що збільшити поріг до 20%. От скажіть, друзі, ви всі розумієте, що чим більше поріг цей, ну, відсотках, тим менше людей зможуть отримати субсидії, скористатися. Да? Тобто це поріг, який буде відсікати. І мене здивувало одне. Вони з одного боку прийняли вже 20, а прем'єр каже ні, 15. Так. Ну така собі цікава гра. Тому вистачить чи ні, це не головне питання. Це ж залежить від того, кому вони збираються давати субсидії, кому ні. Я сьогодні бачу однозначно, що на напрямок дій уряду це скоротити кількість субсидіантів. Саме завдяки цьому підвищенню з 15% до 20%, це 1 мільйон домогосподарств. Якщо врахувати, що там у нас 2,7 середня чисельність домогосподарства, ну умовно 2,5 мільйони українців. Це тільки за рахунок цих 15-20%. А ще ніхто не каже про зростання тарифів, яке я відчуваю, що воно буде, і ціна на газ, і тепло, і все решта. Тому я хочу подивитися цифри. Я буду пропонувати в нас на комітеті розглянути, що в бюджеті, бо там саме в бюджеті на друге читання вони мають розрахунки дати. Але в мене є, з'являються сумніви, що члени, наприклад, комітету, де я працюю, реально хочуть розібратися в ситуації, а не навпаки, а не виконувати завдання, які по турборежиму, розумієте? Нікуди не дівся цей турборежим, йдуть в якісь команди, хлопці не читаючи, голосують, приймають і все таке інше. Це погано скінчиться. Тому до українців звертаюся. Ваші є мажоритарники, от їм задавайте запитання для того, щоб вони займалися своєю конкретною справою. Не просто тиснули на кнопки, але й вникали в те, за що вони тиснули. Дякую за розмову. Олексій Кучеренко, народний депутат України і перший заступник голови комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був гостем нашого ефіру. Я вам дякую за розмову. Дякую вам, глядачі, що ви разом з нами. Залишайтеся на парламентському, будете знати набагато більше цікавого.